Перевіримо, в якому стані вона зараз. Замикаємо контакти Power. Блок питання мовчить, ніяких реакцій. В даному випадку є підозра на коротке замикання по дежурним цепям. Посткарту нема сенсу зараз ставити, так як запуск не проходить. Перевіримо основні напруги та розповім про деякий дуже простий метод пошуку несправностей, особливо актуальний влітку, коли грози. Це нагрів мікросхем логіки, які часто від грози або від статики по будь-яким причинам виходять з ладу. Самий універсальний метод – це палець. Після того, як ми підключили блок живлення, проходимося по елементам, на які приходить дежурне напряження. Це у нас сетєва карта холодна, звукова карта холодна, мультиконтролер холодний. Також мост, хаб, так називаємий в вентилі. Ніякого нагріва я не відчуваю. Плата холодна, запуску немає. Після цього, як ми впевнились, що у нас нічого не кипить, можемо провести контрольні заміри дежурних напряжень. Схеми на дані плати в інтернеті відсутні, в принципі. Так що приходиться полагатися на типічну розводку дежурок. В першу чергу щуп на землю. Перевіримо напругу на стабілізаторах. 3,3, 5, 2 вольта. Ще один. 3,3, 5, 2 вольта. До запуска на мікросхемі BIOS також повинна бути напруга 3,3 вольта. Вона є. Наступним етапом ми перевіряємо, чи приходить на кнопку включення 3,3 вольта. Справа у нас, як правило, земля, зліва плюс. – 725 мВ. Дуже мало. На вході колоди підключення Power Reset, HDD LED і Power LED. По входу у нас стоять 4 ключа. Один із них ключ на включення. Як правило, крайній правий. Така сама напруга. Хоча на нього приходить 5 вольт і 0. Третій ключ Reset. Як казав, схеми нема. Вимкнемо напругу. І попробуємо визвонити. Приходить плюс від кнопки включення. Так, це правий ключ.
из 4. И рядом тут же находится микросхема, маркировка по плате ESD. В більшості випадків це діодна зборка защитна від статики. На ней такое же самое напряжение 0,7 вольта. Ну, предположительно, если у нас на стабилизаторах все нормально, на BIOS приходы бачим отклонение только по кнопке включения. Замінимо дану мікросхему і подивимося на результат. Считав маркування на мікросхемі AG06. Даташита теж на неї нема. Знайшов донора, також плату Gigabyte, але трошки новішу, GA-H81M. На ній також стоять защитні діодні зборки на USB і на кнопку включення. Візьмемо звідсіля, так як плата вже не рентабельна. Вийшов з ладу хаб інтеловський. Його заміна буде рівнозначною покупки плати БУ, але в гарному стані. Випайку можемо провести з допомогою фену, так як нам вже без різниці, в якому стані тут будуть колодки пластмасові. Випаювати мікросхему з плати, яку ми ремонтуємо, будемо за допомогою паяльника, так як фен пошкодить пластик на колодці включення. Контролюємо якість пайки, щоб ніякі з контактів у нас не були закорочені. І добре припаяні пінцетиком кожну ногу. Сидить мікросхема. Можна витерти флюс. Тепер подамо напругу і проведемо заміри. На кнопці включення у нас появилось 3,3 вольта. Пробуємо вмикати. Старт є.
напруги 12 вольт піднялись. Зараз поставимо спікер, пам'ять охолодження і попробуємо подивитись, чи є у нас зображення. Подамо напругу. Замикаємо контакти Power On. Є характерний звук спікера. Пройшов звуковий сигнал. Є запуск. Плата відремонтована. Ще потрібно буде провести тести периферії, так як невідомо, чи це статика вивела з ладу, чи гроза. Але це вже наступним етапом. Кому відео було цікаве чи корисне, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Відео тестове. Якщо комусь сподобалась подача та методика ремонту, пишіть коментарі, яку техніку ви хотіли бачити на діагностиці та ремонті. Будемо знімати ще. Дякую за увагу.